Чергове засідання Закарпатської обласної ради профспілок розпочалося із найболючішого для організації питання, а саме майнового права профспілок. Мова про будівлю, яка вже більше року стала яблуком розбрату між судовою гілкою влади та Закарпатською профспілкою. З цього приводу на засідання приїхав заступник голови Федерації профспілок України. Тільки що ми були в губернатора. Геннадій Геннадійович повністю виразив свою підтримку в майнових питаннях, які уже на протязі півроку бурлять, турбують і роблять таку деструктив, вносять роботу профспілок цілого регіону. Питання майна Закарпатської профспілки піднімали на позачерговому засіданні Федерації профспілок України. За її результатами було прийнято рішення звернутися до президента, уряду та Верховної Ради України з вимогою врегулювати майнові права, які, до речі, не зводяться тільки до Закарпатської профспілки, а існують також в інших областях. Була зустріч з прем'єр-міністром. Прем'єр-міністр дав доручення про створення термінового створення комісії, в яку війшли Міністерство юстиції, Фонд держмайна, Міністерство економіки. І вже 14 числа відбулось перше засідання, і Федерація профспілок в тому числі, відбулось перше засідання. І там також, ми бачимо, що там також є порозуміння. Також під час засідання йшлося про соціально-економічне становище закарпатців. Профспілкові організації стурбовані ходом реформ в країні, результат яких на сьогоднішній день поки що проявляється у швидкому піднятті цін як на продукти харчування, так і комунальні послуги. Натомість заробітна плата показує зовсім іншу статистику. Всі бачили на сьогоднішній день, як проходять реформи, які практично не працюють. Сьогодні взагалі пробуксовує реформа по медицині, повністю пробуксовує реформа по пенсійному забезпеченню і так далі. В тому числі ціни зростають. На сьогоднішній день знову стоїть питання про підняття ціни на газ, на електроенергію. Зарплати обвалилися, і ми хочемо обговорити ці питання сьогодні в нас на засіданні Ради. За результатами засідання члени облпрофради підтримали вище згадані вимоги та прийняли направити їх як до центральних органів влади, так і обласної. Також профспілка очікує на підписання Володимиром Гройсманом документу щодо призупинення дії постанови Кабміну, якою майно профспілки передається судовій адміністрації.